У народі 14 серпня називають по-різному. Ще з князя Володимира свято зазвичай називали спасом на воді або мокрим спасом, бо тоді масово на берегах річок відбувалися обряди хрещення. Ще один атрибут свята – мед, адже саме у цей день пасічники часто розпочинають медозбір. Звідси й назва «Медовий спас». Цього дня у церкві за традицією згадують сімох братів-мучеників Макавеїв та їхню матір Соломію, які загинули за християнство. У нашій же культурі тісно переплелися християнські та давньоруські вірування. Тому це свято символізує не лише духовну стійкість, але і є своєрідною подякою Богу за цьогорічний урожай. Виявляється, не всі, хто цього дня йде до церкви, знає і про християнське походження праздника, і про народні традиції з ним пов'язані. Макавея, що святять мак, зелень всяку, щоб оберігала, стоїть цілий рік, щоб бути здоровими, щасливими. Велике свято, перший спас. Ну, так чомусь захотілося прийти і прийшли. А чи знаєте ви історію взагалі цього свята? Дійсно, навіть не знаю. Знаєш, що називають Макавея по-іншому, називають перший спас по-правильному. Звідки це все пішло, дійсно, не знаю, навіть не цікавилася. А свято це символізується не з квітами, а з братами Маквеями. А ви знаєте історію свята? Ну так, щоб достовірно, зовсім не знаю то, що їх стратили. Чи їх замучили. І так пішло, це традиція. Традиції святкування Медового Спаса подоляни намагаються прищепити і своїм дітям та онукам. Віряни переконані, що саме освячені квіти та різнотрав'я стануть оберегом родини на весь рік. І що святите сьогодні? Маківки, цвіточки, все таке, чортополох, все тут таке, і м'ятах, все таке, щоб захищало дим. Сьогодні свято. Ну, щоб Бог дав нам здоров'я, щастя і всіх було мир. Просимо здоров'я для наших близьких, родичів і для України, щоб все було гаразд. Квіти ми зберігаємо на кухні або в кімнаті, а квіти з другого року ми нікуди теж на балкон, такий собі оберіг. Посвятити маківку, так, вдома покропити цим букетиком. А церковнослужителі нагадують, вшанування братів Макавеїв навчає нас духовної стійкості. По традиції сьогодні побожний український народ приносить до храмів Господню зілля, яке зібрали, засушили і принесли до храму, щоб посвятити і цим зіллям потім покропити свої помешкання, покласти їх для охорони від всієї нечистоти. Але це, звичайно, повір'я вже такі народові. Насамперед, це молитва, це служба Божа. А коли на богослужінні збирається багато людей, то, відповідно, і молитва є, скажімо так, посильнішою до Бога. Від сьогодні починається двотижневий Успенський піст – Спасівка, який триватиме до 28 серпня. У народі кажуть, що Медовий Спас – це проводи літа. Саме цього дня починають відлітати ластівки, а ранки та вечори стають прохолодними.